представляв добре відому усім присутнім в залі особу, керівник обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Василь Петрів 9 років пропрацював заступником міського голови Калуша. Він займався питаннями будівництва, архітектури, земельних відносин, екологічними проблемами та надзвичайними ситуаціями. І ці сфери вивчив досконало. Напевно, як ніхто інший. Журналістам Василь Іванович зізнався, що засидівся на одному місці. Захотілося чогось нового. Тому й погодився обійняти посаду голови Калузької районної державної адміністрації. У своїй, так би мовити, інавгураційній промові новий очільник окреслив основні пріоритети в районі. Це насамперед відновлення виробництва калійних добрив. Без нього рано чи пізно станеться засолення до критичної межі водоносних горизонтів, і решта екологічних заходів в регіоні не матимуть сенсу. Уже є відповідне доручення президента про будівництво нового калійного заводу. Його спорудженням, імовірно, займеться вітчизняна компанія. Хоча є пропозиції і від китайців. Запасів калійних руд в надрах Калущини вистачить на 200 років експлуатації, а тому сюди обов'язково прийдуть інвестори, переконаний Василь Петрів. Усі поклади калійних руд знаходяться на території району. І новий завод також будуватиметься тут. Орієнтовно поблизу рудника Пійло і Домбровського кар'єру. Збудувати його мають за 3 роки. На заводі працюватимуть 4 тисячі людей. Василь Петрів висловив упевненість, що у зв'язку з побудовою калійного заводу Калузький район перетвориться з дотаційного на самоокупний. Так склалося територіально, що всі запаси знаходяться на території району, недобудовані рудник Пійло знаходяться на території району, і сам Бог велів, що і будівництво заводу буде здійснено на території району. Тим більше, що рухаючись на територію Калусу, там нема куди рухатись для будівництва заводу. Тому такі питання ми повинні терміново вирішувати, і це дасть зміну взагалі промислової структури району, яка зможе бути. Мало того, хочу сказати, що по попередніх оцінках такий завод буде мати більше 4 тисячі робочих місць. І це розумієте, які це доходи в бюджет міста, які в бюджет району, які це доходи будуть від заробітної плати зайнятих. Інші важливі напрямки, на які націлена районна влада – це розвиток сільського господарства, переробка сільськогосподарської продукції, запуск нових виробництв на Карпатнафтохімії і виникнення довкола них цілого ряду невеликих підприємств. Розвиток освіти і культури, зокрема, реконструкція сільських шкіл. Більш докладно поділився своїми планами Василь Петрів на прес-конференції для місцевих ЗМІ, яка відбулася відразу після його представлення. Районна державна адміністрація однозначно продовжить співпрацю з компанією «Даноша». Однак буде толерантно домагатися, щоб фірма працювала більш цивілізовано. Важливе питання також – створення генеральних планів розвитку сіл і проведення нової грошової оцінки землі. «Я прийшов на цю посаду надовго», – заявив керівник Калущини. «Буду формувати нову команду. В апараті адміністрації відбудуться скорочення, і вона має стати дієздатною структурою. Планується створення відділу економічного розвитку». На місце заступника міського голови замість себе Василь Петрів пропонуватиме Ігорю Насалику кандидатури досвідчених фахівців, яких добре знає особисто.